пану Олегу знадобилося 1,5 року, аби з старих автівок, металу та підручних матеріалів сконструювати такий чотириколісний. Слюсар та зварювальник за професією, чоловік все життя працює з металом. Ідею виготовити квадроцикл Ужгородець виношував давно. У свої 75 вирішив реалізувати давню мрію. Я, мабуть, прирожденний металіст. Я страшно люблю працювати з металом. Я не хочу хвастатися, не хочу, но я из металла могу сделать, наверное, почти все, что я задумал. Конструктор каже, жодних ескізів дизайну квадроцикла не створював. Ідеї виникали вже під час роботи. Крім того, такий транспортний засіб обійшовся автору в 2000 гривень. Кузов та рами чоловік зробив з металевих листів самотужки, придбав лише колеса, шини та двигун. Ну, я начал потихоньку, начал с задней части, у меня была с муравья, задний мост, скаты мне привезли из Германии, задние. А передний уже, это у меня уже взял передний мост с москвича, сделал себе трубогиб, дома там у меня есть такой станочек, и вот этот вот, это металл, это все я гнул на этом станке. Пан Олег вже випробував свій винахід. Зізнається, в гори на ньому поки що не поїде. Наразі катається на авторському квадроциклі по місту. Йде 30 кілометрів. Це на прямій передачі. Це тільки можеш поїхати вот, по асфальту, виїхати і проїхатися. Дасть Бог гроші, где-то приобрету себе какой-то хороший чотирьохтактний двигатель. І більш мощний, тоді вже можна буде взагалі їздити куди хочеш. Авторським винаходом пана Олега не натішиться його родина. Дружина ужгородського конструктора підтримує всі його ідеї та починання. Жінка переконана, це хобі дає чоловіку наснагу та любов до життя. Я не можу йому сказати, що ні, не треба це робити, або все, досить вже. Тому що я розумію, що це є його хобі, його віддушина, його життя. От, я цього ніколи не зроблю. Квадроцикл – не єдиний транспортний засіб, який виготовив ужгородський винахідник. В 1972 році пан Олег першим на Закарпатті сконструював автомобіль довжиною 6 метрів та 2 метри завширшки. На авторській машині він з родиною проїздив понад 20 років. Мені подобались завжди американські машини. Це широкі, великі. Тобто ти в ній сидів, чувствував себе чоловіком. Ми на ній з жінкою об'їхали всю Прибалтику, всю Западную Украину, Одессу, Крым, Кавказ. На досягнутому Ужгородець не зупиняється. Найближчим часом працюватиме над створенням ще одного транспортного засобу. На цей раз конструюватиме для дружини триколісний велосипед, який буде оснащений електродвигуном.